Коли сніг вкриває не лише дороги, а й дитячі майданчики, серед найпоширеніших батьківських тем лідирують не лише як не застудитись, а які санчата обрати для свого малюка. Найкращий зимовий вид транспорту для дітей – звичайно, санчата. Утім, батькам, аби обрати такий вид транспорту, треба добре підготуватись. Справжньою дилемою для дорослих стає вибір моделі та матеріалу, з якого виготовлений цей вид транспорту. Санчата були найпершим візком, який винайшло людство. Використовували їх, як не дивно, не тільки в сніжних північних країнах. Хоча поверхня полозя чудово ковзає снігом, але санчата добре пересуваються піском, глиною чи травою. У стародавній Русі їзда на санях вважалася престижнішою, аніж на колесах. Тож сани використовували у всіх урочистих випадках. Ще до кінця 17 століття цьому засобу пересування надавали перевагу навіть улітку. Звісно, на той час люди вже не возили сани-самотужки. В них запрягали коня, рідше вола. Зараз в Україні як засіб пересування санки вже не використовують. У місті на малих санчатах катається дітвора, а в селах ще залишилися великі кінні сани. Ще існують зовсім легенькі невеличкі санчата для санного спорту. Такі змагання обов'язкові в зимовій олімпіаді. А в країнах, де зима довша за нашу і снігу значно більше, як от у Данії, Північній Канаді чи Фінляндії, використовують аеросани. Щоправда, виглядом вони нагадують радше мотоцикл, аніж звичайні санчата. До речі, в різних регіонах нашої великої України різноманітні санчата називають ще гринджолами, купульчаками, ярозвальнями, глабцями, козирками, крилатками. А от зараз на полицях крамниць сани на різний смак. Які хочеш, такі обирай. Эти санки подходят как раз детям до 3 лет, они самые безопасные. Что касается, есть ручка-толкатель. Вот, очень удобно нашим мамам толкать именно ребенка перед собой, так как видеть дорогу, а не тянуть их непосредственно за веревку. Значит, здесь есть откидывающаяся спинка, вот, мы можем спокойно зайти в автобус или в троллейбус, любой вид транспорта, не напрягая других пассажиров. Значит, эти саночки сделаны из специального трубок металлических, вот, выдерживают, значит, ребенка весом до 20 килограмм. Ну, в принципе, можно и больше. Эти санки используются только в городских условиях. Ни в коем случае на них нежелательно кататься с больших горок. В общем-то, они обтекаемые. Показатели, так сказать, традиционных советских санок с деревянными дощечками представлены и в нашем магазине. Что можно сказать об этих санках? Они, во-первых, не очень тяжелые. Раньше их делали из алюминиевого, сейчас их делают из металла. Вот, пожалуйста. Оснащены они веревкой и также оснащены спинкой. Ну, спинки отдельно мы прикручиваем. Значит, данные санки используются детьми от 3 лет желательно. Есть в этих санках и некоторые недостатки. Они на поворотах переворачиваются. Но это не значит, что это плохие санки. Они, я же говорю, имеют очень хорошую проходимость, как по любому снегу. Как по талому, так по прессованному, так и по асфальту, если мы перевозим что-то через дорогу. И преимущество этих санок, что они очень низкие. Это раз. Падение не страшно ребенку. Также эти санки оснащены специальным ремнем безопасности. Если ребенок пристегнется, вот, он будет в безопасности при катании с больших крутых горок. Значит, выдерживают вес до 50 килограмм. Вот, но также температурный режим минус 25 градусов. Ниже эти санки использовать уже нельзя. Вот такие вот санки. Это инженерная какая-то... Какой-то инженерный шедевр, мы так его даже назовем. Также используются детьми, желательно среднего школьного возраста. Они не тяжелые, единственное только, что надо держаться за эту ручечку специальную. Если только ребенок ее отпустит, соответственно, будет падение. Ну, в принципе, эти саночки очень популярны как в нашей стране, так и за рубежом. Вот, они легкие,
выдерживают температуру до 30 градусов. Книгоходы тоже рассчитаны, значит, для особо есть возрастные пускоценсы. То есть рассчитаны для детей от 6 лет. Так как они оснащены рулем, вот поэтому желательно в возрасте до 6 лет их не использовать. Также здесь есть специальные тормозные колодочки, которыми можно тормозить. Как держаться, так и тормозить. Вот. Выдерживают вес до 50 килограмм, легкие, можно транспортировать их с помощью вот этого вот шнура или веревочки. Удобный вид санок, я же говорю, все пластиковые санки, температурный режим до минус 25 градусов, ниже они уже не используются. Нещодавно в моду увійшли санчата-коляски. В них вдало поєднується зручність коляски та легке ковзання по снігу. В такій моделі дитина повністю захищена від вітру та снігу, тому що сидить під тентом, до того ж ніжки малечі вкриваються теплим чохлом. Останнім часом на ринку з'явилася цікава пропозиція для батьків, які виховують близнят або двійнят. В таких санчатах діти розташовуються обличчям одне до одного, а ручку батьки розміщають в ту сторону, в яку їм зручно. Дуже подобаються ці санки тим, що мають ручку, якою дуже зручно користуватися. Тобто я їду і бачу поперед себе дитину. Також мотузка також є, але я нею не користуюсь. Санки взагалі дуже корисна річ, тобто коли сніг випадає велосипедом або коляскою дуже важко, а от санками дуже, дуже зручно. Часто возите дитину? Часто, кожного дня гуляємо. І зараз така погода, сніг випав, і користуємося санками. Дуже зручно. Особливо із такою ручкою. Я коли купувала, в мене був такий критерій, щоб купити з ручкою. Санчата – це чудова річ для забави, розваг, прогулянок на свіжому повітрі. Вони зміцнюють здоров'я вашої дитини, запевняють лікарі. Ну, якщо робити вибір між комп'ютером і санками, то я б вибрав санки. Здоровий відпочинок на свіжому повітрі для дитячого організму дасть більше користі, ніж сидіння за телевізором чи за комп'ютером. Катання на санках може бути з самого раннього віку, з того віку, коли дитина вже може самостійно сидіти. Є саночки, які підтримують спинку. Мама адекватно одягає дитину, щоб дитині було і тепло, і вона могла рухатись, не закутана була і бездвижена, а могла і рухатись, і кататися на саночках. Для саночок, для маленьких діток, батьки завжди вибирають, саночки будуть перед ними чи за ними. І тут теж як питання безпеки. Коли саночки перед батьками, вони можуть їх контролювати. Але, на жаль, ми бачимо, коли саночки перед батьками, батьки розмовляють по мобільному телефону, дитина предоставлена собі. Так що, на мій погляд, більш правильно саночки тягнути за собою. Ми общаємося з дитиною, ми бачимо дитину, дитина бачить нас, радіє і повноцінно відпочиває. Для дітей шкільного віку є саночки без спинок. Катання з горок – чудовий вид спорту зимовий. Дитина тренує координацію, займається своїм хребтом. А від батьків залежить, наскільки це безпечно. Батьки мають контролювати, де це проходить, чи дитина не виїде на дорогу, чи дитина катається в місці взагалі дозволеному для катання. Це відповідальність батьків. Сам вид спорту – чудовий. Я його підтримую обома руками за зимовий активний відпочинок. Але повинен бути безпечний, як саночки повинні бути безпечні, з безпечних матеріалів, так і місце, де це все проводиться. Це все залежить від батьків. Особливо популярні зараз стали санки-снігокати, які пристосовані для швидкісного спуску з гір. Ними можна керуватися за допомогою керма. Також одним із різновидів пластикових санчат є ледянка, яку роблять у вигляді коритиць. Давайте почнемо з таких самих дитячих санок. Це називаються саночки-ледянки. От, витримують вес до 50 кілограм. Они сделаны из сверхпрочного пластика. Вот. Удара прочного
температура, видержує температуру до мінус 25 градусів. Є ось такий от ще варіант других санок ледянок. В народі це називається як би тарілка. Удобні санки для дітей від 5-6 років. Во-первых, дуже легкі, можна спокійно підніматися на будь-яку гору, також і спускатися. Тормозить тільки вручную. Це єдиний, так сказати, теж є маленький мінус цих санок. А от для дорослих та більш старших дітей в моду ввійшли надувні льодянки. Сноутюби – кругле сидіння на надувній подушці з ручками з боків. Часом бувають навіть зі спинкою. Надувні гринджоли виготовляють з дуже міцного синтетичного матеріалу. Їм не страшні падіння та технічні пошкодження. А завдяки повітряній подушці удари на них не такі відчутні. Звісно, катання на санчатах і для дітей, і для дорослих – це дуже цікава забава. Але при необережному користуванні та халатному відношенні до елементарних правил безпеки можна отримати серйозні травми. Найбільш чаще травми копчика. Тобто, коли підлітають на якомусь трамплінчику, саночки полетіли далі, людина доволі таки жорстко приземляється і травмує собі. Були навіть переломи тазу. От таких ударів, сіднична кісточка ламається, вивихи копчика, переломи копчиків, все, на жаль, буває. Крім того, багато дуже різаних ран. Коли людина катається на цих санках, увліклась, а тут хтось розпивав напої, викинув пляшку, вона попадає і травмується люди. Та також самими санками часто травмуються із-за того, що санки не досить високої якості. Не виконуються стандарти при їх виробництві, і вони ламаються і наносять травму. Санки, які адекватні, ніяких. Це чудовий вид спорту, чи відпочинку. Все залежить від культури відпочивальника. Тож, як обрати санчата, ви вже знаєте. Тепер залишилося тепло вдягнути себе і свого малюка та весело провести час на свіжому повітрі. Не забувайте про наші поради. Веселих вам вихідних! З вами була програма «Споживчий кошик». Побачимось за тиждень!